Наші джерела за Софією Грицею. І пісня, і казка, і потішка, приказка та прислів'я неминуче повертають нас до цілющих джерел землі. Учать берегти навколишній світ, нашу домівку, природу, черпати радість від сонця, квітів лісу й поля, шанувати свій рід. Ти хочеш знати, як жили, про що мріяли твої предки? Читай міфи, легенди, перекази, історичні пісні та думи. Ти любиш фантазувати? Переноситися уявою у незвичайні світи? Читай казки. Вони вчитимуть тебе любити добро і боротися з кривдою, злом. Бери на щастя в довгу життєву дорогу мудрість народну, заповідану нам дідами і прадідами. Бережи це багатство, бо стає його все менше, як чистих річок, як зелених галявин і синіх озер на землі. З усної народної творчості ми зможемо дізнатися і краще зрозуміти особливості літочислення народів, їхніх вірувань. Чому, наприклад, у зимових колядках співається про весняних ластівок? Чому дерево в більшості народів вважається священним? Чому люди стрибали через вогонь під час святкування Купала? Як народні інструменти, музика служили спілкуванню древніх? Чому пісня має таку силу об'єднувати людей? Ще багато, багато чому і як.